Росією. Сьогодні ми відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Знову про це нагадую. І на цьому попрощаюсь, обіцяю повернути завтра. З вами сьогодні весь день була я. За підтримки партнера Slot City представляємо програму «Ворог». Два варіанти. Ви зустріли або Афродіту, або українку. Хоча є третій варіант, наш улюблений. Афродіта таки була українкою. Ох! Слот-Сіті. Завжди поруч. Партнер, коньяк, Азнаурі. Соле. Streaming live from the UK to the world. This is Dance UK. Огонь наповнює тебе силою. Твій шлях – шлях лева. Азнаурі. Сила лева в тобі. Проект «Створене природою» на Хіт FM представляє шляхетну простоту без жодних компромісів. Щодня на Хіт FM. Партнер проекту – преміальна корного рюка «Нікіта». «Нікіта». Що це за звук? Не може бути! Я думаю, нас кличуть! Спонсор програми «Пригоди» кличуть на Хіт FM 777-777. Док, а де береться пломбір? Молочних хмарин? Натуральний пломбір, зроблений з молока і вершкового масла. Доктор радить малюкам, я ще перевірив сам. Ласунка малюкам, спрей. Надихає широким асортиментом, надійністю та приємною ціною. Пили газонокосарки. Секвоя – садова техніка, що надихає. Ти відкриваєш. Лиш кусь. І тебе вже не зупинити. Морозиво каштан. Солодка форма ескімо. Арсен Мірзоян з презентацією нового альбому «Сонце». Сонце, світла чиста. Живий звук. Реклама. Хіт FM. Зараз буде хіт. You'll never be alone.
FM. Listening to Radio Club Mix, the hit clubbing station. Welcome to the Club Rotation Radio Show by Mike Rivera. Join him every week while he digs deep into his music collection to bring you the very best electronic dance music from all around the world. Rotation live.
FM. Сьогодні в Україні День пам'яті та примирення. Жертв нацистських переслідувань, учасників українського визвольного руху. Вічна пам'ять героям. Хіт FM. Feel the bullets from your head, rush, head, rush. I can see you but I can touch, cause I feel numb. That's you then, boss man. He loves his old school. Oh, okay. Of the world in my bones. Try to swim, but I'm sinking alone. Always falling in the deep unknown. Heat FM. Now I'm fighting with my hands up, hands up. Feel the Feeling media of Kotsky Dancing Online. Hold us to see the red. It's time to spend the weekend. Hold us to see the red. It's time to spend the weekend. Thank you.
Тільки хіти. Ви слухайте.
FM. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити. Біля своєї мами буду завжди маленьким. Став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. GPS-M. Ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло 45 осінь. Як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі. Завжди ангел хранитель, і я теж мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43 осінь. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло 43 осінь. Як я побачив перший раз свій дім. Хіт FM. Baby, do you?
тільки хіти. Only one can really make me stay.